Радехівщина пам'ятає свого талановитого земляка Ігоря Білозіра. Саме в його честь 22 листопада у приміщенні Радехівського районного народного дому відбувся обласний фестиваль-конкурс української сучасної пісні та популярної музики «Перевесло». Про підсумки фестивалю та його переможців далі у сюжеті. Пісенний фестиваль-конкурс імені Ігоря Білозіра традиційно відбувається щодва роки на Радехівщині. Цьогоріч оцінювали виступи колективів журі у складі Юрія Антонюка, завідувача відділу Львівського державного музичного училища імені Станіслава Людкевича, Юрія Кидринського, виконавчого директора благодійного фонду сприяння розвитку українського мистецтва імені Ігоря Білозіра, Ольги Дуляби, завідувача відділу народної творчості Львівського державного обласного центру, Павла Копельчака, провідного методиста Львівського державного центру народної творчості та Наталії Форманець, керівника відділу культури Радехівської районної державної адміністрації. Хотів би звернути увагу на всіх членів журі на дуже високий рівень, досить високий рівень вокальних ансамблів. Вокально-інструментальних ансамблів було дуже мало, але дуже добре. Солісти були розмаїті. Це, з одної сторони, плюс, тому що різні жанри, різні вокальні школи. Хотів би сказати, що більше уваги солісти звернути на вокальну майстерність, на деталі, які складаються до майстерності соліста. Це постановка хороша, дихання, особливо вибір репертуару. Ну і бажаю вам рости далі і далі. Учасників та переможців було нагороджено грамотами та цінними призами благодійного фонду сприяння розвитку українського мистецтва імені Ігоря Білозіра. Призові місця у номінації «Сольний спів» зайняли радехівчани Гладій Марта, яка виборола перше місце, та Коцур Юлія, яка отримала друге місце. Також призові місця у номінаціях «Кращі вокальні та інструментальні колективи» розділили учасники із міст Кам'янка-Бузька, Червоноград, Радехів, Перемишляни, Золочів та Миколаїв. Перше місце відзвання лауреата в номінації вокальні ансамблі отримує родинний дует «Душі Криниця» районний народний дім міста Радехів. І гран-при обласного фестивалю конкурсу української сучасної пісні та популярної музики, присвячено пам'яті Ігоря Білозіра, «Перевесло», нагороджується народний вокально-інструментальний ансамбль «Зорепак» Золочівського районного народного дому імені Ігоря Білозіра. Україну!